Весь світ щовесни святкує найвеличнішу подію для всього людства – Воскресіння Христове. Для України цього року це свято особливе. Його зміст має важливе значення для кожного з нас, адже Воскресіння Христове дає надію і впевненість, що життя завжди перемагає смерть. Послання Воскресіння Христового для мене несе надію на те, що це все не закінчиться і буде краще, ніж є тут зараз. Я відчуваю таку легкість, таку святковість відчувається цей день, де зустрів багато своїх знайомих, друзів. Общення сім'ї. Большой духовной семьи, которая собрана ради, пожалуй, самого светлого события в году. Мы в єдності переможемо, і Великдень – це як свято, яке реально тому свідчить. Напередодні пасхального служіння з року в рік проходить служіння Чистого четвергу. Це час тихої зустрічі з Богом, роздуми про його величну жертву заради людства. Час повіді, покаяння та поклоніння. Обов'язково потрібні такі служення, тому що кожному чоловіку потрібно сповідуватися, виносити те, що у нього в душі, те, що у нього в глибині душі. А тут нам допомагають винести все у світ. І Бог освобождає нас від всякого гріха. Це можливість ізліть душу, можливість покаятися, дати якесь огорчення, непонімання і утішитися. Після сповіді я відчуваю мир і відчуваю, що я очищена, що Бог простив мої гріхи. Облегшення на душі і просто як камінь серця. В сложні часи Божа благодать росте, коли вокруг смута Бог дає можливість церкві нести світ через добрі діла. Сейчас церковь спасает людей в самом прямом смысле этого слова, организовывая эвакуации из горящих точек. За последний месяц ею смогли воспользоваться 150 человек. Только за апрель в МДЦ накормили обедами 900 переселенцев и волонтеров, а также доставили продукты в села, где люди оказались в тяжелой ситуации из-за войны. Все это время церковь восполняла главную потребность людей в питании. За апрель раздали 3500 пайков и сделали 400 адресных доставок для людей с инвалидностью. 200 семей получили средства ухода и детское питание. Город Вишневое благословили 4 тоннами продуктов для обеспечения нужд беженцев и переселенцев. Центры реабилитации и 10 поместных церквей еженедельно получали поддержку в это нелегкое время. В детское отделение «Ахмадет» передали 1,5 тонны медикаментов и детское пюре. Все это – колоссальная ежедневная работа, служение людям в большом количестве. Частина членів церкви зараз потребує особливого піклування. Соціальні служителі відвідують людей похилого віку, розвозячи їм продуктові набори та інші необхідні речі. З цими людьми проводять час, моляться та долучають їх до важливого таїнства. Церква – це життя. Незалежно від обставин, вона завжди відкрита і готова служити людям. Наразі служіння проходять в звичному режимі об 11:00. А також працює молодіжно-духовний центр, де можна випити чашку кави чи поїсти. Разом ми віримо у краще та покладаємо надію на Бога. Нехай Господь береже кожного з вас та всю нашу Україну.